Є кілька найголовніших майстрів цього жанру. Це Скабєєва, це Соловйов і це Кісільов, який вміє весь світ стерти у ядерний попіл. От він у ядерний попіл почав погрожувати стерти Польщу через те, що він вважає, що саме Польща винна у знищенні літака L-76, а взагалі у всіх бідах винні винятково Сполучені Штати. Ми завжди спочатку довго предупреждаємо і роз'ясняємо. Но в США почему-то считают, что быстро проходя из одного окна Авертона в другое и провоцируя Россию все больше, им это и дальше будет сходить с руки. Но где тогда остановиться? И каков механизм торможения? Если остались лишь военно-технические методы, то тогда, как вариант, польский аэродром Жешов, что основная перевалочная база для западного оружия для Украины, становится все более очевидной целью. Но сначала нужно все же предупредить и все очень внятно объяснить. Вот тем и занимаемся.